Друзі, мої вітання всім підписникам MyUA. Дякую за те, що ви з нами. Дякую за довіру, за підтримку. Не забувайте поставити цьому відео вподобайку, підписатися на наш канал, зробити репост і написати свій коментар. Ми ж своєю чергою обговорюємо всі важливі політичні питання, які стосуються нашої країни, зокрема і на міжнародній арені також. Це будемо робити сьогодні із Юрієм Подорожнім, політехнолог, вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Пане Юрію, хочу сьогодні з вами розпочати нашу розмову із скандалу у Чорному морі. Росія збила розвідувальний безпілотник США, про це вже дуже багато зараз усі говорять. Є різні оцінки експертів з технічної точки зору, так? Але я би хотів сконцентруватися більше на політичній складові. На ваш погляд, про що це говорить, так? Що хотіла Росія такими діями показати, не знаю, Сполученим Штатам Америки чи іншим країнам світу? І чи не заграється вона, роблячи ось такі дії в повітряному міжнародному просторі? Ну, я не думаю, що заграється. Давайте говорити про те, що ескалація напруженості між Сполученими Штатами і Російською Федерацією відбувається вже досить давно, навіть після навіть до повномасштабного наступу. Я вам більше скажу, що таким чином Росія демонструє, що вона не готова сьогодні співпрацювати з Сполученими Штатами по жодному питанню. Ті питання, які піднімають американці перед росіянами, це ж теж відповіді. Збити літальний апарат, безпілотник на нейтральних водах, ще й таким, ну, я б сказав, хамським чином. Бо насправді ми ж бачимо з вами, це не була пряма атака на безпілотник, а потім заяви про те, що це було збито, бо там не впізнаваний об'єкт, його намагались, ну, просто таким чином продемонструвати, що ми вас зневажаємо. Особливо, напевно, американцям, верніше, росіянам така подія потрібна напередодні візиту Сі Цзіньпіня до Москви, вже дати яких оголосили на 20-22 березня. Він буде у Москві, ну, ми, я думаю, що сьогодні повернемося до цієї теми. А загалом, очевидно, от збиття цього літака – це є таке продовження тієї напруженості, яка є між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Я більше вам скажу, що для Росії це є такими, ну, маркерами відношення до того, яку політику Сполучені Штати Америки проводять до Росії. Федерації. Ви ж подивіться, протягом часу з початку повномасштабної війни росіяни дуже багато робили, так би мовити, пропозицій Сполученим Штатам Америки. Мається на увазі, що давайте сядемось вдвох за стіл перемовин і вирішимо долю України. А ми вас закидаємо ядерними бомбами. Це ж теж все дипломатичні знаки, це все дипломатичні посили. Давайте там ви будете з нами вести перемовини і будемо ділити Україну на частини. Всі ці пропозиції від Російської Федерації Сполучені Штати Америки відмітали під різними предлогами і причинами. Звісно, вперше нам Україні від цього є тільки вигода по причині того, що зараз інтереси Сполучених Штатів Америки співпадають з нашими інтересами, і ми діємо з американцями в унісон. Якихось великих політичних наслідків збиття цього безпілотника я не бачу. В принципі, це така демонстрація ескалації. Ну і пригадайте, що було з, наприклад, тоді, коли російські ракети потрапили на територію Польщі. Мається на увазі на територію НАТО, да? Правильно говорити. Що мало відбутись тоді? Тоді мало відбутись застосування 5 статті, тоді мала напруженість зростати, тоді фактично країни НАТО мали, ну, напружитись в плані того, що могли б так чи інакше вступити в цей військовий конфлікт у війну між Україною і Росією. І чим все завершилось?
очевидно, було прийнято політичне рішення, що давайте ми оголосимо, що це ракета українська, і швиденько цю тему замнемо для того, щоб не створювати якусь напруженість. І я думаю, що і зараз збиття цього безпілотника завершиться тим, що ця напруженість буде знижена, американці не будуть якісь робити практичні кроки щодо Російської Федерації, наприклад, там, не знаю, обстрілювати російські літаки, які залітають там в зону українських вод чи в нейтральних водах. Нічого цього не буде, але росіяни, я ще раз хочу наголосити, вони передають таким чином сигнали не тільки в Вашингтон, а й, напевно, щодо цього інциденту, в першу чергу в Пекін. Пане Юрію, Ллойд Остін провів розмову із Шойгу щодо збиття американського безпілотника над Чорним морем. В подробиці він, звісно, не вдавався, але сказав, що вважає важливим продовження комунікації з російською стороною. Водночас Штати заявили, що вони продовжать літати будь-де, де це дозволяє міжнародне право. На ваш погляд, Сполучені Штати як себе показують зараз в цій історії? Чи не намагаються вони, так би мовити, зам'яти цей конфлікт безпосередньо на даному етапі? Ну, якщо одним словом, стримано себе поводять. Врешті-решт, якщо б це була якась інша ситуація, я думаю, там відповідь була б значно жорсткіша. Зараз американці не готові йти на якусь ескалацію. Ну, ми ж з вами розуміємо, що таке ескалація. Наступний крок – це безпосередня участь Сполучених Штатів Америки або, скажімо так, Північно-Атлантичного альянсу у війні з Україною. Ніхто на Заході до цього не готовий. Навпаки, там є намагання говорити про якісь мирні плани, щось там обговорювати там, і так далі, і так далі. Насправді, ця розмова Остіна з Шойгу, це навіть можна сказати не того рівня розмова, да? Бо насправді збиття безпілотника і досить коштовної речі, 35 мільйонів все-таки коштує ця річ, не викликало таких, скажімо, політичних питань, бо насправді це є питання політичне, а розмовляли між собою два міністра оборони. Що це означає? Що, ну, якось треба ж адміністрації Байдена виправдовуватись там в Америці, що є таке збиття і які міри прийняті. Ну, міри прийняті. Поговорили два міністра оборони між собою, все хорошо, все розказали. І я впевнений, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки сказав ще один такий недружній крок, і ми застосуємо. Ну, тобто, в принципі, вся та розмова і весь цей перелік тез, які мали б сказати, були сказані, для американського суспільства також має бути заспокоєне, і на цьому буде крапка. Я не думаю, що це викличе якісь конфліктні ситуації. Ну, вірніше, розвиток цієї конфліктної ситуації. Більше того, я вам скажу, що таких подій буде ставати більше. Особливо після візиту Сі Цзіньпіня до Москви, де, очевидно, Пекін розкаже Москві, що треба робити і яким чином діяти. От, і таких конфліктних ситуацій буде набагато більше. Ну так, дійсно, ми побачимо, але, знаєте, пане Юрію, ще зараз чимало можна побачити в засобах масової інформації, що пишуть і говорять про відкриття, наприклад, так, Кремлем другого фронту, так би мовити, так? Ну от всі ці провокації, які вони намагаються здійснити по відношенню до Сполучених Штатів Америки, також от з'явилась нещодавно інформація, ЗМІ отримали план Москви, як вони хотіли захопити Молдову, там все розписано, як то кажуть, поетапно, включаючи до 2030 року, і цей план, до речі, схожий із тим планом, який теж оприлюднювали ЗМІ, з приводу захоплення території Білорусь. На ваш погляд, в Кремлі зараз дійсно є така жага до того, аби ще посягнути на якусь іншу територію?
Ой, ну не тільки є. Мені здається, це якраз план Кремлю взагалі після поразки в Україні. А я думаю, що ні для кого не секрет, навіть там для російського суспільства є зрозумілим, що все, що відбувається в Україні, все, що в Україні робить Російська Федерація, це поразка. Не дивлячись на контроль території, не дивлячись, я маю на увазі окупованих територій, не дивлячись на внесення змін до Конституції, включення 4 областей, це поразка. Ну якось треба з цієї ситуації виходити. Ви зараз за Молдову згадуєте, а я вам скажу, що Росія створює не один, а дві точки напруженості – Грузія і Молдова. І, в принципі, якщо в Молдові ситуація краща, я маю на увазі для нас краща, там проєвропейський уряд, з яким ми можемо розмовляти і який, в принципі, має інструменти для того, щоб застосувати силу по відношенню до російських провокацій. А коли я дивлюсь на екранах телебачення Молдову, там Кишинів і ці протести, мені все це нагадує там навіть не 2013 рік в Україні, а 2004 рік в Україні. Приблизно ті самі наративи, нічого нового росіяни не видумують, виводять на вулиці за бабки людей, які кричать Кучму геть. Ну, вибачте, не Кучму, Санду. Ну, яка, в принципі, різниця? І все це зрозуміло, що можливість за допомогою грошей зараз повалити уряд Санду і посадити там якогось чергового Вороніна, да? Я нагадаю, що це колишній президент Молдови, комуніст, який був проросійський. Ну, в принципі, для Кремля це був би ідеальний варіант, щоб Молдова увійшла до складу Придністров'я. Ну, я, звісно, жартую, але ми з вами розуміємо, що Кремлю б дуже хотілося Придністров'я поширити на всю територію Молдови. От в Грузії ситуація трошки інша. Там проросійський уряд, там уряд, який однозначно спрямований на Російську Федерацію. Там знищують Саакашвілі, він в тяжелейшому состоянии. Там почались протести, звісно, які провокує опозиція, але що цікаво, для опозиції опинилась в дуже складному становищі. Не виходити на мітинги не можна, бо Росія разом з цим грузинським урядом спровокувала фактично опозицію надії. Ми ж з вами розуміємо, що грузинський уряд добре собі давав звіт, що буде з грузинським суспільством, якщо закон про іноагентів буде внесено до стін парламенту. Всі прекрасно розуміли. Тому опозицію провокували навмисно. І опозиція опиняється на розтяжці. З одного боку, виходити на мітинги не виходити не можна, тому що тоді будуть прийматись якісь ідіотські закони. Але й виходити на мітинги означає, що в якийсь момент грузинський уряд може звернутися до Російської Федерації за допомогою. І на території Грузії будуть введені війська. І тоді говорити про якусь європейську перспективу Грузії – чи перспективу НАТО, чи взагалі того, що Грузія залишиться демократичною, а не увійде повністю в ореол і в орбіту дії Кремля, буде неможливо. Тим більше, що Кремлю Грузія дуже потрібна, бо таким чином вона ще зможе контролювати і Вірменію, в якій вона має свої війська, але тим не менше по суходолу це робити набагато було б для Росії дешевше і простіше. Пане Юрію, вам зараз не здається ще, що Росія, так би мовити, втрачає своїх останніх і таку невелику кількість союзників? Тобто ми бачимо, що все одно так, вони там намагаються щось і з Іраном,
отримати певну допомогу, можливо, сподівається на допомогу і від Китаю найближчим часом, але тим не менше можна помітити, як Білорусь теж зараз фактично займає таку якусь відсторонену трішки позицію від Кремля і від Путіна. Ну, зрозуміло, що Лукашенко завжди говорить всі ці свої заяви, які ми можемо чути, але тим не менше не обертається ситуація таким чином, що від Путіна починають відвертатись навіть ті, хто фактично були в найближчому його оточенні, я маю на увазі союзні країни. Я б не погодився з цим твердженням абсолютно. Я скажу, що Білорусь і Лукашенко роблять все можливе для того, щоб підтримувати Путіна. Вони собі віддають звіт, що наступ з боку Білорусі російськими військами і білоруськими військами з військової точки зору безглуздо. Вони вже один раз цю безглуздицю зробили, вдруге вони не хочуть іти. І нам здається, що Лукашенко там Путін гне застосувати білоруські війська і стати повноправним учасником цієї війни, а Лукашенко якось там викручується. Ні, ніфіга. Кремль не дає такого наказу. Як тільки Кремль дасть такий наказ Лукашенку, білоруські війська підуть. Не дивлячись на те, що їх всього 45 тисяч, а 45 тисяч армія білоруська, і з них боєздатних 12-15 тисяч. Ну, тобто це не армія. Тим більше, що проти української обстріляної армії, яка 10 літ веде війну, білоруська, яка чула постріли, напевно, тільки в якихось симуляторах, і, можливо, як там стріляють росіяни збоку, звісно, це теж не є бойові якісь частини. Але Білорусь постачає сьогодні озброєння, амуніцію, боєприпаси на фронт. Лукашенко їздить по іншим країнам світу по завданню Кремля. Я впевнений, що Лукашенко поїхав і до Китаю в рамках підготовки візиту Сі Цзіньпіня до Москви, і до Ірану, де швидше за все домовлялись про якісь виробництва, знову ж таки, не бубліків і не халви, а домовлялись про виробництво якихось безпілотників чи якісь інші озброєнь. Одним словом, Білорусь насправді сьогодні не є союзником чи не союзником. Ви зараз про Білорусь говорите як про незалежну державу. А я Лукашенка можу визначити як гауляйтера, призначеного Кремлем правителя Білорусі. Тому Білорусь сьогодні не є незалежною державою, вона формально незалежною. Лукашенко формально намагається там демонструвати свою якусь незалежність від Кремля, але насправді такої держави не існує сьогодні, як Білорусь, принаймні реально. Вона існує лише формально. Тому говорити про те, що хтось там від когось відвертатися буде, да, Лукашенко це балонка Путіна, яка скаче по дивану і грається, і бігає по цьому дивану в залежності від того, куди він цукор кине. Що стосується інших союзників, Вірменія, Казахстан, подивіться, нещодавно був візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки до Астани. Ну, публічно на картинку в телевізорі все здавалось, міли зустрілись, один одного по голові погладили, пообнімались, поцілувались. Насправді візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки до Астани був присвячений одному питанню. Якого Бена ви порушуєте санкції і допомагаєте Росії обходити ці санкції? Звісно, Астана це робить не тому, що вона дуже любить Москву, а так хоче Пекін. Казахстан сьогодні повністю ліг під Пекін, принаймні Токаєв зорієнтований виключно на Китай. І всі заяви, які робить Токаєв, вони узгоджуються з Пекіном. Вірменія входить в трійку країн, які допомагають обходити Російській Федерації санкції, тобто закуповуються якісь товари, потім переправляються до Російської Федерації. І що ми, ну, а те, що там публічно
вірменське керівництво щось намагається роги показувати Путіну. Ну, вибачте, це картинки, це все ігрища. Факти. Факти і реальні дії. Тому оці найближчі з колишнього Радянського Союзу. Киргізія, нещасна, замучена Киргізія. Вона, Киргизстан, правильно казати, я по-російськи кажу, Киргізія. Так от, Киргізія входить в п'ятерку країн, які допомагають обходити санкції. Там, знаєте, в скільки разів виріс експорт всього? Там в десятки разів, не в рази, а в десятки разів Киргизстан став більше експортувати. Ну, внімання, вопрос, куди вони стали це все дівати? Ну, це зрозуміла історія. Тобто ці країни повністю лежать під Росією, вони їй допомагають робити все, а публічно вони можуть заявляти, що хочеш. Он такає всів. У нас в Україні там ледь не оргазм це викликало, коли Такаєв сидів і розказував про те, що він Донецьку ДНР, ЛНР визнавати не буде, бо це міжнародно не визнано. Так нам байдуже, що він там публічно каже. Важливо, що він робить. А робить він сьогодні все в інтересах Кремля. Так, пане Юрію, ще щоб підсумувати нашу розмову, судячи з того, що ми зараз обговорюємо, виходить, що більшість політичних, геополітичних процесів у світі залежить зараз від Китаю? Ні, від Китаю не залежить. Я б не хотів би, щоб ми собі уявляли, що Китай здатний сьогодні вирішити глобальні якісь питання. Світ не однополярний. Світ навіть не біполярний, хоча китайці намагаються його зробити біполярним. Тобто, щоб дві країни між собою там про щось говорили і домовлялись. Хтось намагається Китай представити, знаєте, як такого східного дурника, який там наробив собі пральних машин і телевізорів, і тепер намагається їх розтулити по всьому світу, розповідаючи про шовкові шляхи там і так далі. Китай веде експансію. Він захопив Африку, захопив її без зброї, захопив її економічно. Китай дуже важливий став на Близькому Сході і складає конкуренцію Сполученим Штатам Америки і Ізраїлю на Близькому Сході. Китай зараз зайшов на територію колишнього Радянського Союзу. Я вже вам казав, Казахстан ліг під Китай, Москва лягла під Китай. Ну, принаймні, я думаю, що після 22 березня, після того, як Сі Цзіньпінь вийде з Кремля, буде це зрозуміло для всіх, що Росія буде повністю, буде остаточно переорієнтована з європейського континента або від західної цивілізації туди, в Азію. Чи виграє від цього Росія, чи програє, ну, ми з вами будемо бачити, хоча, як на мене, не може Росія виграти від переорієнтації в Азію. Але я би не сказав, що від Китаю все залежить. Китай є гравцем, і Китай зараз намагається грати зі Сполученими Штатами Америки. Тому все залежить, якщо стосується нашої війни, від України, від Збройних сил України, насправді. Чим більше буде перемог, тим легше нам буде розмовляти і з одною супердержавою, і з другою супердержавою, і з Китаєм, і з Сполученими Штатами Америки. Тому підтримуємо ЗСУ, донатимо і бажаємо нашим військовим якомога більше перемог на полі бою. Це правда, 100%, пане Юрію, так і буде. Обов'язково дякуємо всім, хто нас захищає, і підтримуємо наших захисників, і впевнено рухаємось до перемоги. Я вам дякую за те, що ви сьогодні долучилися до MyUA. Нагадаю, що з нами спілкувався Юрій Подорожній, політтехнолог. Пане Юрію, пасибі. Дякую, друзі, за те, що і ви дивитесь. Не забувайте підтримати нас своїм лайком, зробити репост, натискайте дзвіночок, аби ви не пропускали найсвіжіших відео. І, звісно, підписуйтесь на наш канал. Бережіть себе і побачимось.